Здравствуйте, дорогенькі мої діточки, і дітки, і дорослі. Ми з моїм ледачим котиком розпочинаємо нашу програму, яка називається «Казки Лірника Сашка». От я перевертаю годинничок, посипався пісочок, котик почав муркотати мені музику. От ви не чуєте, а я чую, як він муркоче, як тракторець. От. А я розкажу вам казочку. Казка називається «Про чумака Микиту». Хто такі чумаки? Ви знаєте? Не знаєте. Ото я вам розкажу. Чумаки – це колись в Україні були такі славні люди, такі, як зараз за це, знаєте, дальнобойщики, кажуть на них, їздять на фурах. А чумаки на хурах їздили. Такі великі вози були в них, запрягали в них по двоє, по четверо, навіть по шестеро волів запрягали. І на тих возах возили все, що завгодно по всій Україні, за кордон добивалися. Їздили у Крим посіль, там солі набирали, везли, потім продавали. Або на дін по рибу, там риби сушеної набирали, везли, продавали всюди. І в Німеччину ходили, і в Московщину, в Молдавію, в Туреччину, всюди. Всюди наших чумаків знали. Це були вони як і купці, і трудяги такі по всьому. Навіть є така легенда, що колись кошового атамана Івана Сірка були, полонили ляхи, ну поляки. І зачинили його в замку аж в Німеччині, в Марієнбургу, таке місто. І там такі вежі, він сидів замкнутий, як в тюрмі. І його визволити ніяк не можна було звідти. Коли це до того міста добралися чумаки з возами. Багато-багато. Цих називають, як багато возів, називається валка. І там може бути і 10, 20, 100, і 200 возів може бути. Така валка буває. І добралися в те місто Марієнбург, валка з чумаками, там привезли, а ці вози такі великі, шкірами накриті, там, щоб не промокали під час дощу. І там же що хоч може бути. І це вони приїхали, поставали прямо під тою фортецю, торгувати збираються. Там для годиці трошки сіллю поторгували. А вночі виявилося, що в цих возах сиділи козаки-запорожці, були, заховалися. Вони довго добиралися, і весь час жоден з них не вийшов, терпіли все це, добралися вночі, вийшли з тих возів, захопили ту фортецю Марієнбург, зламали ворота, визвели свого кошового атамана Івана Сірка і добралися додому на Січ Запорізьку. Це така легенда про чумаків є. А тепер до казки переходимо. Славне це діло чумацьке, на всю Україну відоме. А чумаки – справні хазяї, господарі, працюють тяжко, там за волами глядять, це ж, знаєш, збираються в степу. Треба чумаком, це не просто, це не так сів і катаєшся. Треба і вміти того воза підрихтувати, і колесо зробити, і полікувати тих волів. І ще ж в степу треба десь і води знайти, і кашу зварити. І це ж довго під сонцем, під дощем. Все це витерпіти треба. А саме головне, що ще і вояком добрим треба бути. А не так собі, бо в степу там якісь і розбійники нападуть, чи татари з ордою наскочать, то треба, такого вони стають, вози в коло поставили, як фортеця, рушницями націляються, гармата, маленькі такі гарматки відбиваються. Ви що думали, це просто так? Колись в Європі були славні воїни, чехи, гусити під проводом Яна Гуса. Будете вчити історію, будете знати. Так вони от використовували саме цю тактику з возами. А вона прийшла у наші з часів Русі, коли наші славні витязі, богатирі воювали з возами. То з возів зроблять містечко таке рухоме. І з ним воюють. І ці непереборні були воїни. Ніяка кавалерія, ніхто перемогти не могла. Так і чумаки. Так от, в нашому селі Сабадаші дуже багато чумаків було. І завжди збиралися чумаки перед тим, як в похід вирушати свій, збиралися до Сабадаша. Не просто так, ото возами поз'їжджаються, там поставлять їх там 100, 200, 300 возів з різних сіл. То з Ахматова, з Конели, Сорокатяг, там з самого Умані приїжджали. Всі до Сабадаша, бо там шинок такий був чумацький, і вони в цьому шинку збиралися, то воли поставили, молоді хлопці там годують їх, а чумаки п'ють там. Не просто так п'ють, а вони обирають отамана. Бо для чумаків саме головне в поході отаман. Як один командує, всі мусять його слухати. Отаман повинен все знати степ, я то як свої 5 пальців. Мови всякі знати, та торгуватися, та за порядком, що це не кожен може отаманом бути. Але збирали до Сабадаша саме тому, що завжди кожного року обирали отаманом чумака Микиту. Вже скільки пам'ятали, завжди Микита чумаком. Отаманом. Ну, це не просто так, бо
був такий чумацький звичай. Про це ніхто не знає, я вам розказую, ви запам'ятайте. Навіть про це думаю, якесь кіно зняти чи фільм. Бо дуже така цікава штука, ні одного народу такого не було. Ото як чумаки їздили там, різними шляхами чумацькими, там був чорний шлях, ромаданівський називався, ще якось. І вони весь час, от 10, 20, 30, 100 років весь час їздять туди-назад, туди-назад. Так от, це зараз там асфальт, це таке, раніше цього не було, просто по голій землі. Ця земля тако утоптувала, з дороги такі биті шляхи були. І за ці роки оцими возами така колія вибита, от віз їде в колії і звернути не може. Отак аж до самого Криму став і чеше. От. І оце віз за возом, чому валка? Один за одним, ото як вагони. Да? Один за одним вони йдуть, воли тягнуть, а колеса котяться в колії. І нікуди не звернеш, там тільки деколи до річечки, якої там вже роз'їжджалися. І от, коли зустрічаються дві валки в степу, одна в Крим, друга з Криму. І та навантажена, якісь товари везе, і та, то що робити? Роз'їхатися не можна. Отоді наперед виходять два отамани з одної валки і з другої. І починають битися між собою. От хто кого поб'є, ота валка і мусить іти. То тоді ті, хто програли, вози розвантажують, на руках їх піднімають, з колії витягують, і тоді вже ця валка проїжджає, а ті назад завантажуються. Отакий був звичай, це козацький звичай, справжній, то кого переможе. Бачите, не треба було воювати, вбивати. Два отамани розібратися. Я думаю, що і в нас, як у цій клятій війні з Росією, якби два отамани вийшли один перед одним, у нас гарного отамана вибрати, такого з доброго, і проти їхнього, то там би його забили, і там війна закінчилась. Ну це такі мрії, знаєте, козацько-чумацькі. Ну так от, обирали завжди Микиту, бо Микита, дивіться, котик гарно вмивається. Моє ти кошеня золотеньке. А, казочка, видно, подобається. І обирали Микиту завжди тому, що Микита дуже добре бився. Хто бився, хто чим? Хто там виходив голоблею бився, хто навкулачки, а Микита бився арапником. Арапник – це такий довгий-довгий батіг, такий, може, із волячої шкіри сплет, такий, може, кроків з 10. І оце він йде з тим батогом. І хто проти нього виходить, він ще здалеку тим батогом як рубне, то казали, що зразу кожуха розсікав аж до живої шкіри. І оце як дві валки в степу зустрічаються, і бачать, о, прустій, хлопці, розвантажуйся, Микита йде. То вже знають, що вони не переможуть. То завжди Микиту обирали на чумацького атамана. От обрали якось. Почалася ця історія, це мені батько розказав, а йому дід, а дідові дід. А вже дід мого діда, то вже і був цей самий чумак Микита. То я вже знаю свого прадіда. І якось зібралися хлопці, поїхали в Крим по сіль. І добре в Крим сходили, і продали, і все, що привезли, сіль, солі набрали, волини похворіли, вже скоро вдома будуть, вже раді такі додому, вже скоро доберуться, пісню співають. Коли це з ними їхав один молодий хлопець, перший раз з ними в чумачку ходив, коли це вже так ніби звечоріло, і в степу вовки завили. Якось так і лячно всім стало, і воли перелякалися. Коли це по степу вовки женуться. Женуться вовки, там ціла зграя, їх біжать між волами, між колесами, повно біжать вовки. Женуться, полякалися, чумаки поставали, вовки біжать. А ззаду один такий самий більший вовк. А цей чумак молоденький, він перший раз ходив, він цих звичаїв чумацьких не знав. Коли це на задньому возі цей чумак молоденький бачить, той самий більший вовк біжить, він, а в нього сокирка була маленька. Він взяв ту сокирку та й кинув на того вовка. І як на те влучив. І та сокирка встрягла вовку в ногу, застряла, той завив і далі побіг. Микита розсердився, що ж ти робиш? Нащо ти оце зачіпав його? Це щось не до доброго, ті вовки біжать. Оце скільки їдуть, тільки краплі крові бачать перед собою. Вже стемніло, дощ накрапати почав. І така якась погода непевна. Каже Микита, треба нам, хлопці, десь нічлігу путнього шукати. Коли дивляться, там вогник горить. Вони туди добираються, там хутір. Загорожений, все, давай стукати. І виходить на стукіт хазяйка. А страшна така, боже, як відьма. Така. Що прийшли? Каже, хто такі? Ми люди православні, чумаки, сабадаша, пустіть переночувати. Я кажу, в мене тут їсти немає, нічого. Та каже, у нас з собою, все, тільки пустіть переночувати. Ну, заходьте.
Завели вони цих волів, поставали там ярма. Ярма – це на волів така упряжка дерев'яна. Понакривали шкірами, щоб не промокли, бо потім мокрі шию волам понатирають. Понакривали шкірами, позаходили в хату, посідали, люльки добули, курять. А хазяйка там коло печі вовтузиться, каже, в мене чоловік ось хворий, я його лікую, мені не до вас, самі там сидіть. Ну і чумаки люльки добули, палять. Коли це молодий чумак той раз під лавку подивився, знов під лавку дивиться. А хазяйка питає, чого ти під лавкою моєю забув? А він каже, я дивлюсь, що може то моя сокирка лежить у вас. А, каже голубе, от ти і попався, це твоя сокира, так? Каже, моя. А на що ти, каже, по вовку кинув? То що, вовк тебе зачепив, чи вола загриз? Ні, каже, так от знай, каже вона, що це не вовк, а мій чоловік. Воно він поранений лежить на печі, а я відьма. І за мого пораненого чоловіка мусите мені відробити, когось лишити. А ні, то я вас всіх на мишей оберну. У мене все-таки є в казаночку зілля. Як сипуну на вас, на кого хочете перекинетесь. Полякалися чумаки, що робити? А Микита каже, знаєте, хлопці, за все відповідає отаман. Я лишився у вас, каже, а ви, хлопці, їдьте додому та чекайте мене в Сабадаші. Я вже тут і відроблю. Отаман мусить за всіх. Поїхали хлопці, а Микита лишився своїми возами. Ну, і відьма йому дає завдання. Каже, оце мусиш хоч як хочеш. У мене ось коні, сотня коней. Веди їх пастись. Хоч один кінь пропаде, то голову тобі не зносити. Теж на вовка оберну, якось бігають тут. Ну, Микита не дурний, бере ці коні, жене своїм арапником, вигнав, і кров них ходить тим арапником, б'є докупи, зганяє, не дає їм пастися. Коні б і ради потікати, та не можуть. А вже дождалися вечора, такі голодні, та вже і не думають, все, біжать додому, до ясел, до сіна, та їдять. Дивиться, відьма, всі коні є, але такі голодні. Що ти, каже, худобу до чого довів, не годен ти цього зробити. От що каже, в мене ось кури є, нехай вони, кожна мені яйце знесе до завтра. Але, каже, півня в мене немає, так що як хочеш, так і старайся. Микита, не будь дурний, у кожного чумака на возі завжди півень з собою є в кліточці, щоб будив рано. Щоб спати не давав. Він тоді пішов, знайшов баби, де там в неї зерно розкидав, зерно, кури давай клювати, наклювалися. Він тоді півня випустив, півень вже таки радий, до курей попав. Назавтра він не тільки там по одному, а по десять яєць знесли. Бачить, баби і це зробили. Ну, каже, тепер отчо, біжи тепер мене прибирай, мий, та щоб все блищало, бо я збираюся на Лису Гору летіти до своїх відьом погуляти, до подруг своїх. Ну, Микита собі те все вичищає, та й дивиться, де те горнятко із зіллям стоїть. Коли ввечері відьма одягнулася гарно, сідає на кочергу та збирається через комін летіти нагору. Тільки злетіла вгору, та й бабах, вниз летить, упала, забилася. Ти, каже, такий, нащо ти мою кочергу салом намастив? Я ж не втрималася і впала. А він, ви ж самі казали, щоб блищало, я й намастив. Зараз я, каже, тебе на щура оберну. До зілля, та як чхне, а Микита туди замість зілля та перцю насипав. Як почала вона чхати, ледве в неї голова не відпала. А Микита каже, ну, тітко, я вже вам відробив, чхайте собі далі. Взяв на свого воза півня та й поїхав додому присвистуючи. І кури за ними потікали. Ото голова людини не тільки для того, щоб шапку носити, а й думати. Ото вам казочка, а нам з котиком бублички в'язочка. З цим залишайтеся здорові, до побачення.